Щоб виїхати за кордон, наразі українці мають надати відповідне підтвердження того, що вони вже вакцинувалися або мають антитіла від коронавірусу. Зокрема, один з таких документів – це міжнародне свідоцтво про вакцинацію. Міжнародне свідоцтво про вакцинацію – це є український документ, який використовується для подорожей за кордон. Він свідчить про те, що людина вакцинована від COVID-19. На даний час він вже видається людині, якщо людина – пацієнт, прощеплений двома дозами від COVID-19 вакциною. Повністю вакцинованим особам документ видається лише в паперовій формі, повідомляють у Міністерстві охорони здоров'я. Для того, щоб отримати таке свідоцтво, треба звернутися до сімейного лікаря. Для цього потрібно звернутися до свого сімейного лікаря, бажано, з закордонним біометричним паспортом. І сімейний лікар, який підключений до електронної системи охорони здоров'я, генерує, заповнюючи попередньо документ на англійській мові, відповідно до свого паспорта пацієнта, і український, і випускає на жовтій бумазі. Підписується сімейним лікаром і ставиться печатка закладу. Тоді людині видається для подорожей за кордон. Поки що такий український документ точно визнаний в Угорщині, та вже зовсім скоро вступлять в дію ковідні паспорти, які визнані у ЄС. Він буде містити інформацію, як у дії буде знаходитися, буде містити інформацію не тільки про вакцинацію, але й про свої ПЛР-обстеження, якщо людина перехворіла вже після ковід. Ну, це з 1 липня планується запускати. Загалом останнім часом люди почали більш масово щеплюватися і довіряти тим вакцинам, які наразі є в наявності. Люди почали на сьогоднішній час багато вже усвідомлюючи потрібність цієї вакцинації, і почали звертатися більше, записуватися на вакцинацію. На сьогоднішній час у нас йде друга доза AstraZeneca, маємо CoronaVac для маломобільних, і Pfizer-ом щепимо освітян, прощепились ми тиждень тому, тепер медики і працівник місцевого самоврядування. Міжнародне свідоцтво про щеплення заповнюється англійською, а також українською мовами і дійсне протягом одного року з можливістю продовження. Люди, яким протипоказане щеплення проти коронавірусу через стан їхнього здоров'я, замість свідоцтва отримують письмове пояснення, яке також буде перекладено на англійську мову.